Зазвичай херсонці бачать відкриті фонтани вже 1 травня, але цього року ситуація дещо така незвичайна. В умовах карантину були закриті парки і нелогічно було б запускати фонтани саме з 1 травня. Богу дякувати, послаблені заходи карантинні, людям дозволено зараз відвідувати парки, тому ми якраз з 12 травня і запустили всі фонтани, окрім одного, який на набережні Ушакова, ще ми продовжуємо його реконструювати. Фонтани, незважаючи на карантинні заходи, наші фахівці працювали, підготовили їх до сезону, поміняли обладнання на деяких просто поставили, тому що воно на зимовий час вивозиться на територію підприємства. Зробили косметичний ремонт будівельної частини ЧАЖ. І на сьогоднішній день 5 фонтанів, а це біля України кінотеатра, який був колись, називався так, біля адміністрації обласної, біля кінотеатру «Ювілейний» і в парку «Херсонська фортеця» і в парку «Шевченка» фонтани запрацювали. Працювати вони цього року будуть дещо інакше, чим минулих років, тому що було багато скарг і пропозицій від жителів нашого міста про те, що в будні дні фонтани в минулих роках працювали після обідньої пори. Я звертався листом до міського голови, і цього року прийнято рішення, що фонтани будуть працювати з 10 години ранку всі, кожний день тижня, крім понеділка. Понеділок – профілактичний день, тому що фонтани, як будь-яке обладнання, воно потребує і відповідного ремонту, профілактики, тому понеділок такий. У нас буде профілактичний день, а всі інші дні тижня фонтани можна відвідувати, любуватися. Крім того, під час карантину ми дещо зменшили об'єми наших профілактичних робіт на мережах. Ну і вирішили біля нашого водоканалу зробити такий подарунок для наших відвідувачів. Стилізували таку річку Дніпро. Ну, знаєте, з нас художники, напевно, і архітектори не дуже, але ми намагались стилізувати Дніпро з його плотинами, з Чорним морем, для того, щоб ми знаємо, що рано чи пізно карантин закінчиться, і все-таки, щоб щось дати людям для того, щоб помилувати їхні очі. Оцей альпінарій, його присвятили дню закінчення карантину. Ті фонтани, які мають підсвічування, а в нас їх в місті 3, четвертий зараз, як я сказав, реконструюється, а 3 фонтани – це біля за Україною на бульварі Мирному, це біля кінотеатра «Ювілейний» і у парку «Херсонська фортеця» ці фонтани мають підсвітку. І якщо решта фонтанів будуть працювати до 20-ї години, то ці фонтани будуть працювати до 21-ї години. Пізніше, коли збільшиться світловий день, то ми їх перенесемо або до 21:30, або до 22-ї години. Для того, щоб якийсь період і ще наші містяни могли полюбуватися і грою світла в струменях води. Я думаю, що настануть часи, коли в Херсоні буде набагато більше фонтанів, тим більше фонтани, які зараз експлуатуються у Херсоні, вони вже, знаєте, це такий пережиток уже радянських часів. Зараз набагато і конструктивно вони гарніші, і естетично виглядають привабливіше. Тому це треба будувати. Ну, не можна все вкладати в тротуари, в дороги. Треба і щось будувати для того, щоб до нас заїжджав турист і було що показати.